Добрий вечір. 23-го в столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». Студія Олекса Кіпкало. Далі про таке. Гроші, війна з Росією і спільний проєкт з Європою. З чим приїхала Федеріка Могеріні до України? Зупинили навчання, налякали батьків. Столичний ліцей визнали аварійним і почали ширитись чутки про знесення будівлі. На лікарняні ліжка крапли зі стелі. У відділенні онкогематології роками протікає дах. Чому МОЗ відмовляється виділити кошти на відділення? Президент Петро Порошенко впевнений, що Європейський Союз має офіційно визнати Росію стороною конфлікту на Донбасі. Про це сьогодні глава держави сказав під час зустрічі з верховним представником ЄС з закордонних справ і питань політики безпеки, віце-президентом Європейської комісії Федерікою Могеріні. Петро Порошенко закликав представника ЄС відрядити на Донбас другу місію послів Євросоюзу для того, щоб побачити, як Росія виконує взяті на себе зобов'язання за Мінськими угодами. У відповідь Могеріні заявила, що спрямує всі зусилля на повне виконання домовленостей, і Євросоюз готовий робити більше в напрямку відновлення Донбасу та надалі підтримуватиме Україну, зокрема в питанні територіальної цілісності та суверенітету. Петро Порошенко також закликав ЄС не визнавати вибори президента Російської Федерації в окупованому Криму. Україна не визнає фейкові президентські вибори на тимчасово окупованих територіях, бо і там росіяни збираються проводити так зване голосування. І ми впевнені в тому, що необхідно запровадити санкції проти осіб, які причетні до організації незаконного виборчого процесу. І я закликав Європейський Союз до аналогічних дій у відповідь на незаконні так звані вибори. І як запевнила Петра Порошенка Федеріка Могеріні, ЄС не визнає незаконну анексію Криму і так само не визнає там вибори президента РФ. Європейська комісія прийняла 9 березня нову програму макрофінансової допомоги для України з огляду на позитивні зміни в економіці нашої держави. Про це заявила Федеріка Могеріні на зустрічі з прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом. Планується, що допомога становитиме до мільярда євро у формі кредитів. Також Могеріні оголосила старт великої комунікаційної кампанії «Прямуємо разом», яка присвячена співпраці ЄС та України. Для нас важливі позитивні зрушення в економіці. Вони є. Є динамічне зростання двосторонньої торгівлі, експорту України, Європейського Союзу. В цьому і полягає наша угода, щоб збільшити позитивні щоденні зміни. Ми знаємо, що буде зроблено ще більше. Тому ми сьогодні тут для обговорення подальших шляхів співпраці. Ми вдячні те, що прийнято рішення 9 березня про продовження програми макрофінансової підтримки. Нове законодавство, яке ми утворили в 2017 році, дає можливості нам на продовження структурних реформ в освіті, в охороні здоров'я. Нашим пріоритетом у 2018 році залишається економічний ріст, зростання. Я радий, що наші економічні стосунки з Європейським Союзом є дуже динамічними, про що свідчить в тому числі зростання двосторонньої торгівлі, експорту до країн Європейського Союзу. Російсько-окупаційні сили від початку доби двічі обстріляли опорні пункти українських захисників на Донбасі. На Луганському напрямку біля Новгородського противник вів вогонь з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. А поблизу Павлополя на Донеччині окупанти застосували по силах АТО міномети калібру 120 та 82 міліметри. Українські бійці не постраждали. Ще одного нардепа можуть позбавити недоторканності. Йдеться про Євгена Бакуліна із опозиційного блоку. Верховна Рада цього тижня розгляне подання генпрокурора про притягнення Бакуліна до кримінальної відповідальності у справі про відмивання грошей. Про плани нардепів на пленарний тиждень розкаже Тарас Левченко. Регламентний комітет Верховної Ради одноголосно підтримав подання Генпрокуратури про зняття недоторканності з нардепа Євгена Бакуліна, екс-очільника «Нафтогазу». Нинішнього члена ОПОБЛОКу підозрюють у співпраці з сім'єю Януковича. Спланував і організував вчинення низки особливо тяжких та пов'язаних з ним злочинів, а саме незаконне заволодіння грошовими коштами ПАТ «Нафтогаз України» в сумі 449 963 820 гривень, закінчений замах на заволодіння грошовими коштами цього публічного акціонерного товариства у сумі 5 100 036 180 гривень. Підозрюють Бакуліна і в закупівлі за завищеною ціною нафтогазових установок, відомих як вишки «Бойка», названих так на честь тодішнього міністра енергетики та вугільної промисловості, нині теж нардепа від ОПОБЛОКу Юрія Бойка. За словами генпрокурора, 2011 року із запланованих півмільярда доларів на купівлі вишок членам клану Януковича вдалося привласнити понад 140 мільйонів. Не останню роль у цьому зіграв і Бакулін.
Для того, щоб зупинити подальше маскування цих коштів, використання цих коштів, переховування цих коштів, ймовірний розподіл їх по іншим корупційним напрямкам, визначеним фігурантом цих справи, вважаємо за необхідно позбавити волі народного депутата Бакуліна. Генпрокурор зазначив, є ймовірність подібного подання і щодо самого Бойка, якщо його провину встановить слідство. Поки ж за зняття недоторканності з Бакуліна мають проголосувати у парламенті. Члени опозиційного блоку такі дії і Генпрокуратури, і регламентного комітету називають упередженими. Коли не з нашої фракції вносять кандидатури на арешт і зал не підтримує, а як тільки з'являється кандидатура від нашої фракції, без там без прив'язки до прізвищ, то весь зал голосує. Це вибіркове відношення, ми категорично проти цього. Тим часом про Бакуліна однопартійці кажуть, захворів і не з'явиться у Раді цього пленарного тижня. Тож без депутата розглядатимуть не лише зняття його недоторканності, а й інші важливі питання. Серед них – законопроекти про інтелектуальну власність, функціонування Державного бюро розслідування, ще парламентарі обіцяють врешті звільнити ще чинно на папері голову НБУ Валерію Гонтареву і призначити Якова Смолія, який нині виконує обов'язки очільника Нацбанку. Тарас Левченко, Дмитро Аліфанов, телеканал Київ. Завтра в усіх школах оболоні не працюватимуть їдальні. Така інформація шириться інтернетом. Батьки розповідають, що вчителі написали про це у щоденниках учнів. Цю інформацію СТН підтвердили у департаменті освіти та науки. Нам пояснили, що одна з компаній, яка програла тендер на постачання їжі у шкільній їдальні, подала скаргу в антимонопольний комітет. Через це результати тендеру призупинені. Як так могло статися, що діти залишились без їжі, ми вже з'ясовуємо. Стежте за СТН. І в одному із найстаріших ліцеїв Києва, 142-му, призупинили навчання. Причина – аварійний стан будівлі. Батькам про скасування занять повідомили лише в суботу. Сьогодні цілий день ліцей лихоманить, бо була заява, що ремонту споруда не підлягає і її треба знести. У ситуації розбиралась Аліна Матвійчук. Шоста година вечора, та у 142-му ліцеї розходитися додому ще не збираються. У невеличкому класі зібралося більше сотні батьків. Моя дочка вчиться тут 4 роки, тобто за це час нічого не відбувалося. Ви по класам пройдіть і подивіться, який порядок везде. Так, ну, вона 36-го року, да, це правда, ми ж цього не скриваємо. Мабуть, їй потрібен якийсь ремонт, але не для того, щоб дітей в середині марта викидувати на вулицю. Про те, що у ліцеї не буде занять, їм повідомили лише у суботу на батьківських зборах. Зазначили, що будівля пройшла перевірку. Висновок – ліцей у аварійному стані, і його вигідніше знести. Утім, сьогодні на зборах батькам ніхто не може відповісти на питання, яка доля чекає приміщення. Нам сьогодні на цей вопрос ніхто не відповів. Вони не сказали, будуть зносити, або буде проходити реконструкція, або буде проходити капітальний ремонт. Представник Солом'янської РДА інформацію про знесення будинку відкидає. Про це не йде мова, щоб ліцей зносили. Йде мова тільки зараз перевірити, чи дійсно він знаходиться в аварійному стані. А після цього, якщо буде підтверджено, що він в аварійному стані, буде розроблятися проєктна документація і там буде технічне рішення, яким чином зробити капітальний ремонт чи реконструкцію цієї будівлі. Вирішувати подальшу долю ліцею будуть протягом цього тижня. На цей час для учнів оголосили вихідні. Аліна Матвійчук, Михайло Євстигнєєв, телеканал Київ. Журналісти СТН продовжують стежити за розвитком подій довкола ліцею. Більше деталей дивіться вже завтра. За рік через інститут раку, який підпорядковується Міністерству охорони здоров'я, проходять до 25 тисяч пацієнтів з усієї країни. Але стан деяких клінік інституту поступається навіть регіональним лікарням. Так, у відділенні онкогематології, де лежать пацієнти зі злоякісними пухлинами лімфатичної системи, роками протікає дах. Тож акція лікування під парасолями стала своєрідним криком про допомогу. Юрій Орловський, докладніше. Під парасолями та дощовиком пацієнти та медики інституту раку натякають, скоро у відділенні онкогематології можна буде перебувати тільки таким чином. І дірявий дах далеко не єдина проблема. В палатах достатньо прохладно, і проблеми з потолком видні вже були, коли я тільки поступила. Для пацієнта, який пройшов тільки що хіміотерапію, у нього падають показники крові, тому для нього опасна будь-яка інфекція. А грибок – це, можна сказати, один теорія того, що визбуждає лімфому. Імунна система у будь-якого пацієнта дуже ослаблена. Йому будь-який
сквознячок и так далее влияет, а тем более, когда на него капает вода, туалет, ванна, ну, этот коридор еще более-менее как-то. В палатах вообще страх и ужас. На ремонт покрівлі потрібно близько 5 мільйонів гривень, яких поки нема звідки взяти. Косметичні ремонти коштом меценатів справи не рятують. Ми ці ремонти проводимо не часто, тому що, к сожалению, це заняття таке безперспективне. Ми робимо ремонти косметичні, а потім йде сильний дощ чи щось, і просто змивається цей ремонт з потолка, це виброшені гроші. К сожалению, глобально це не міняє. Глобальна ситуація може змінити капітальний ремонт. На неодноразові звернення Інституту раку та активістів до МОЗу там пропонують чекати. Гроші змогли виділити лише на ремонт першої клініки медзакладу. І коли вже це буде завершено, переселення буде людей в першу клініку, і потім буде вже ремонт криші. А поки чиновники у міністерстві розбираються, медики кажуть, що через жахливі умови у відділенні раз по раз змушені відправляти пацієнтів доліковуватися додому. Я не желаю нікому ніяких захворювань, просто предложила б МОЗу родственников своих лечить у нас в отделении. Я думаю, тогда проблема могла б рішитися гораздо быстрее. Юрій Орловський, Андрій Ніконов, телеканал Київ. З усіх випадків травматизму на дитячий припадає 25%. Його сплески стаються здебільшого під час канікул, але з огляду на непосидючість малюки, не застраховані від травмування будь-де і будь-коли. Через це перед батьками часто постає питання, куди звернутися по якісну медичну допомогу. Адже в Охматдиті, єдиній спеціалізованій дитячій лікарні, треба вистояти чималу чергу. У столиці, виявляється, є альтернатива. Про неї розкаже Катерина Бенько. 11-річна Настя вже півтора тижня прикута до лікарняного ліжка. У неї закритий перелом правого стегна зі зміщенням. Дівчина травмувалася, катаючись на лижах у Буковелі. Я вписалась поворот, тому що з 20-метрового повороту зробили 2-метровий. І я набрала високу швидкість, тому що це була 13-та гірка. Мене відвезли зразу в Івано-Франківськ. Там я була, мені наклали гіпс на ногу, потім мене привезли сюди. І зробили мені витяжку. Сучасний травмпункт у першій дитячій клінічній лікарні відкрився в квітні минулого року. Він оснащений новітнім обладнанням, на яке витратили 6,5 мільйонів гривень з міського бюджету. За день там приймають зо 20 дітей. Розпочали роботи з 2 районів – Оболонський і Подільський. А з 18-го року додатково додали ще 3 райони – Шевченківський, Солом'янський і Святошинський. Бригада надає допомогу круглосуточно. І ці діти спостерігаються у травматологічному відділенні. До речі, травматологічне відділення першої дитячої лікарні – єдине на Правому березі. З початку року тут надали допомогу понад 2 тисячам діток. Для них обладнали повноцінну операційну. Тут і наркозно-дихальна апаратура, і CR-система. Пацієнтами відділення переважно стають діти від 5 до 8 років та підлітки, кажуть травматологи. А найчастіше в них трапляються переломи рук. Зараз якраз збільшується кушені рани, бо собачки. Весна, тепло, діти провокують собачок. Більше забої, але й переломів вистачає. У більш-менших діток підзвихи, так називаємо, ротаційні. Забійні рани, які приходиться шити. А ось Сашко травмувався ще восени, коли відпочивав у бабусі в селі. Але не оговтався й досі. Дитина надійшла до нас 4 місяці назад з відкритим переломом кісток гомілки, відкритим переломом стегна, зі зміщенням, уламкові переломи. 3 листопада у мене була операція, поставили 2 апарати зовнішньої фіксації. І потім мене виписали через 2-3 неділі. І я кожен місяць приїжджав на огляд. І ось приїхав знімати апарати. До речі, у відділенні травматології проходять лікування та реабілітацію не лише діти з травмами, а й з важкими вродженими патологіями опорно-рухового апарату, такими як ДЦП. Катерина Бенько, Станіслав Бурчак, телеканал Київ.
Французька весна йде до України. Протягом всього квітня на поціновувачів чекають різноманітні культурні розваги та видовищні дійства. Фестиваль принесе атмосферу Франції до Києва. Організатори підготували насичену програму, яка містить гастрономічні майстер-класи, виставки, кіноконцерти, літературні зустрічі і не лише. 15-ту французьку весну відкриють 31 березня вуличним музично-театральним шоу «Повітря» на Софійській площі. Що ж, таким був понеділок у столиці. Я з вами прощаюсь до завтра. Бережіть себе і нехай всі новини будуть добрими. Моє вітання. Настав час для найцікавіших новин зі світу спорту. Третє золото Паралімпійських ігор 2018 у Кореї виборов для України лижник Ігор Рептюх. Він виступав у чоловічих перегонах на дистанції 20 кілометрів в індивідуальній гонці вільним стилем серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Рептюх майже одразу увійшов головного конкурента француза Бенджаміна Дав'є. І з результатом 44 хвилини 52 секунди став чемпіоном у цій дисципліні. Срібну медаль для України сьогодні також здобула лижниця Оксана Шишкова. На дистанції 15 кілометрів у індивідуальній гонці вільним стилем серед спортсменок із вадами зору. А бронзи удостоїлася наша лижниця Людмила Ляшенко. Вона змагалася у перегонах спортсменок із ураженням опорно-рухового апарату. Таким чином Україна увійшла у трійку лідерів медального заліку Паралімпіади 2018. Наразі у скарбниці наших спортсменів 9 медалей – 3 золоті, 2 срібні та 4 бронзові. Виборювати призові місця спортсменам доводиться в екстремальних, як для зимових видів спорту, умовах. Бо у Кореї настала весна. Напередодні у 23-му турі чемпіонату України з футболу було зіграно 3 матчі. У боротьбі команд «Чільної шістки» Маріуполь і «Зоря» не порадували глядачів забитими м'ячами. А «Динамо» на Олімпійському дотиснуло непоступливий «Верес». Переможний гол на рахунку героя першого матчу з «Лаціо» – Мораеса. А ось уболівальники київського «Динамо» вже готуються відвідати матч-відповідь 1/8 фіналу Ліги Європи проти «Лаціо». Біля кас НСК «Олімпійський» сьогодні було доволі людно, адже досі можна придбати квитки за мінімальною ціною. Таке пожвавлення серед охочих побачити протистояння Києва та Рима, певне, пов'язано з несподіваним для багатьох результатом першого матчу, що завершився з рахунком 2-2. Кияни у вічному місці довели, що можуть на рівних грати у футбол з одним із лідерів чемпіонату Італії. Никогда просто не был на матче «Динамо» и думаю, что вот отличная возможность сходить. В принципе, две более-менее равные команды, можно посмотреть интересный матч. Мораес забьет как минимум один, и Цыганков тоже один. Ожидали, что в Риме они не так хорошо себя проявят, но тренер угадал замену Мораеса, вполне, который забил гол красивый, хотя он был там в отношении нескольких футболистов. Но дома у Лацио, в Киеве, точнее, у Лацио будет много лидеров, там Паролу вернется, а также Андерсон, Филиппе, так что я думаю, что будет тяжело, но Динамо, я думаю, все-таки смогут, если Хацкевич сделает правильные выставки после первого матча, то, я думаю, результат будет в нашу пользу. Ось так і на цьому все. Вболівайте за українців і будьте здорові!